Протидія корупції, політичні реформи, ініціативи президента. У Запоріжжі відбувся публічний форум «Галерея реформ». Такий захід проводять у містах Східного та Центрального регіонів країни ініціатори громадська організація «Смарт Медіа». Під час заходу піднімали питання ролі громадян у процесі реформування країни, аби мотивувати та залучити жителів Запоріжжя, навіть далеких від політики, слідкувати за процесом реформ в Україні та долучатись до їх творення. Ми робимо громадян свідомими, поінформованими, і щоб вони могли впливати на владу. Цей захід – це є перша сходинка. Тобто людина сьогодні прийшла познайомитись з реформами. Потім людина вже почне їм цікавитись та розбиратись з них. Коли в нас громадяни поінформовані, то вони вже можуть робити власні зміни. Громадяни не розбираються, які вони можуть ініціативи внести, якщо вони не усвідомлюють, як це потрібно робити. Спікери розповідають, здебільшого влада ухвалює рішення, не враховуючи думку громадян. Втім, цю ситуацію необхідно поступово виправляти та ставати ініціатором змін. У нас закони приймають народні депутати, і виборчий кодекс – це також той закон, який приймають народні депутати. А народним депутатам невигідно грати проти себе, невигідно ліквідовувати мажоритарку, по якій вони дуже зручно проходять до Верховної Ради. Однак, все ж, є сподівання, що все-таки це зміниться. Все-таки буде прийнятий цей виборчий кодекс, і він запрацює не через 10 років, не через 15, а бажано б з наступних виборів.